Львівськими стежками. Під такою назвою відбулася зустріч із львівськими письменниками Анастасією Нікуліною та Олегом Бакуліним у Центральній бібліотеці Хмельницького. Завітали митці до нашого міста на фестиваль «Слово єднає». Сьогодні в нас розпочався другий тиждень Хмельницького міського літературного фестивалю «Слово єднає 2021». Сьогодні ми у Центральній публічній бібліотеці будемо вітати молодих письменників зі Львова Анастасію Нікуліну і Олега Бакуліна. Це молоді автори, вони досить популярні серед молоді. Анастасія Нікуліна – лауреатка міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» та україно-німецької премії імені Олеся Гончара. Олег Бакулін – знавець та створювач соціальної реклами. На зустрічі письменники презентували свою книгу «Більше нікому». Вона написана в жанрі гостросоціального психологічного трилеру. Також розповіли, з чого починалася їх творчість та яке воно – сучасне українське письменство. Сучасне українське письменство сьогодні неподільне з шоуменством, скажімо так, зі стендапом, з візитами до різних міст, з самопрезентаціями в соцмережах, постійним спілкуванням з читачами в онлайні та офлайні. Головне напевно, насправді, це спочатку звільнення від стереотипу, що книжки – це нудно, це не сучасно, це не цікаво, а показати, які є цікаві історії. Ювілейний фестиваль «Слово єднає» проходить у Хмельницькому уже вп'яте. Серед гостей є справжні поціновувачі львівських авторів. За творчістю, принаймні, Анастасії Нікуліної я пильную досить давно. Вперше мені потрапила й до рук книжка про білого кита. Там була досить серйозна, актуальна молодіжна тема. Оце мене, власне, і підкупило. Наступні зустрічі львів'ян із поціновувачами їхньої творчості відбудуться у Радивилові, Стрию та Нововолинську.